Конференція «Місто. Ефективне управління через менеджмент енергії» розпочала свою роботу у Чернівцях. Відбувається вона у рамках проєкту GIZ «Енергоефективність у громадах» в співпраці з Німеччиною. Про готовність чернівців до інвестицій та європейського досвіду енергозбереження говорить перед початком роботи міський голова Олексій Каспрук. Тут багато різних фондів, різних структур, з якими ми вже співпрацюємо. Різні етапи у нас, починаючи десь з кимось тільки перемовини починаються, з кимось ми вже підписали документи. І мова йде про те, що за допомогою європейських інвестицій, за допомогою європейського досвіду ми будемо кардинально змінювати фундамент, на якому стоїть Чернівці. Це мережі, це опалення, це вода, водопостачання, міняти фактично якість життя чернівчан. Залучаються дуже великі кошти, і для того, щоб їх освоїти правильно, по-сучасному, нам потрібно, безумовно, досвід всіх консультантів і європейських, і інших міст. І приємно, що в деяких напрямках ми можемо поділитися вже своїм досвідом з іншими українськими містами і регіонами, власне кажучи, які сьогодні завітали в Чернівці. В домівках стане тепло, в школах стане комфортно, і воду з крана можна буде пити. Учасниками конференції стали представники різних країн та міст України. Директор проєкту GIZ «Енергоефективність у громадах» Крістіана Хагенедер розповіла про перші необхідні кроки українців до якісної реформи у сфері енергетики країни, яка може стати незалежною від енергоносіїв сусідів. Найбільш нагальне питання – це і далі робота над тим, щоб знайти ті сфери, в які відбувається занадто велике споживання енергії, тобто понад норму. І вияснити причини того надмірного споживання. Приїхав на конференцію і заступник голови Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Олексій Курчміт. Він пообіцяв кардинально інший підхід до перепон в енергоефективності держави. Зараз агенція спільно з Мінрегіоном створює новий український простір енергоефективності. Штрафні санкції, перевірки підприємств, заклики, гасла – все це минуле. Ми не використовуємо ці інструменти, вони довели свою неефективність. На сьогодні новий простір український, який забезпечить енергоефективну Україну, це економічні стимули, мотиватори і виключна доцільність технічна, економічна, соціальна для кожного громадянина, кожної громади. Саме тому ми будемо сьогодні презентувати механізм, який надає державну підтримку за європейською моделлю співфінансування. В нас є гроші, ми йдемо до вас. Конференція триватиме 2 дні. Учасники сподіваються на дієвий результат. Тетяна Таран, Василь Стевчанський, Чернівці ТВ.